Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-42. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами хвилюємось про соціальну підтримку громадян похилого віку. Нам допоможе заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Любов Білкіна. Любов Петрівна, доброго дня. Доброго дня. Ради вас завжди вітати вас в нашій студії. І сьогодні ми з вами хвилюємось про соціальну підтримку людей похилого віку. Не дарма, адже саме 1 жовтня відзначається Міжнародний день людей похилого віку. Любов Петрівна, будь ласка, люди похилого віку – це така категорія населення, яка потребує особого, я би так сказала, піклування, так? І яку допомогу можуть отримати особи похилого віку саме з боку соціального захисту? Зрозуміло. Населення нашої області, ось зокрема, складає саме люди похилого віку складають 27% населення. Це досить велика група людей, і тому, звичайно, органи соціального захисту населення, однією з своїх основних і найважливіших завдань є це саме забезпечення соціальної підтримки цієї категорії громадян. Сьогодні управління соціального захисту населення надають цій категорії підтримку у вигляді різних видів державної допомоги, зокрема субсидію, яка сьогодні така найбільш розповсюджена форма надання державної підтримки, в тому числі і громадянам похилого віку. Також пільги в залежності від статусу. Територіальні центри соціального захисту населення, соціального обслуговування, надання соціальних послуг надають досить широкий спектр соціальних послуг. І основні отримувачі якраз розраховані на категорію людей похилого віку, та ще людей з інвалідністю, серед яких також є досить багато людей похилого віку. Якщо перелічувати соціальні послуги, які можна отримати в територіальних центрах, то це, зокрема, послуги догляду, які включають у себе догляд вдома, догляд стаціонарний, денне перебування, також такі послуги, як консультування, профілактика, отримання різних видів допомоги, таких самих, як натуральної допомоги. Тому, звичайно, наші заклади, як я вже сказала, спрямовані саме на забезпечення соціальної підтримки саме осіб похилого віку. Любов Петрівна, ось ви торкнулися, що питання щодо широкого спектру різних видів допомоги саме людям похилого віку. Якщо деталізувати, наприклад, людина вдома, і їй потрібно особливий вид допомоги, тобто догляд, так? Крім цього, які ще види допомог в цьому напрямку надає соціальний заклад? Якщо говорити про таку послугу, як догляд вдома, то вона якраз і направлена на те, щоб людина, дійсно перебуваючи у тих звичайних домашніх умовах, яких вона проживала і бажає проживати, але вона потребує сторонньої допомоги. Сьогодні вона вже не зможе собі надавати на тому рівні послуги, на тому побутовому рівні послуги, які вона сама себе обслуговувала, їй потрібна стороння допомога. І якраз таку сторонню допомогу їй надає соціальний робітник. Соціальний робітник – це особа, яка приходить додому, до свого підопічного, до тієї людини, яка є отримувачем соціальної послуги вдома, і надає відповідно до договору, який складається залежно від потреб цієї людини, якою обслуговують, та саме ті послуги, які визначені в договорі, які складаються між територіальним центром та безпосередньо отримувачем соціальних послуг. Які це послуги? Це послуги різні, це послуги придбання, покупка, так скажем, продуктів, харчування і забезпечення безпосередньо підопічного ними, це приготування їжі, це прибирання, це оплата житлово-комунальних послуг і різні-різні послуги, навіть якщо вже людина потребує досить такої більш розширеного спектру, якщо ми говоримо про різні послуги допомоги,
допомоги, то санітарно-гігієнічний – це людина, яка здебільшого прикута до ліжка, не може сама себе обслуговувати, то такі послуги також надає соціальний робітник. Хочу сказати, що так визначено чинним законодавством, що послуги для одиноких людей похилого віку, одиноких інвалідів, надаються територіальними центрами соціального обслуговування, надання соціальних послуг безкоштовно. Безкоштовно. Це якщо це самі, якщо це люди одинокі. Да, якщо ж це люди, які мають родичів, які згідно чинного законодавства повинні їх утримувати, допомагати, ну це, як правило, діти працездатного віку, то в такому разі вже визначається оплата в залежності від того, від доходу, від твоєї послуги, яку має людина, має отримує та чи інша особа похилого віку. Але ж, я говорю, якщо одинокі, це безкоштовно. Тобто, якщо людина похилого віку, яка не може сама собі обслуговувати, але вона мешкає разом з дітьми або з ким з родичів, і для того, і якщо родичі зайняті на роботі, то вони можуть звернутися до територіального соціального центру, так, і скласти угоду, щоб приходив соціальний робітник і допомагав доглядати людину. Да, якщо є така необхідність у отриманні послуг, саме обслуговування вдома, то в такому разі необхідно звертатися до територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг за місцем проживання. Якщо це сільська місцевість, то до працівника, соціального працівника, який у нас сьогодні працюють при кожній сільській раді, сільській селищній раді, з тим, щоб і отримати і консультацію, які необхідно зібрати документи, отримати допомогу в зборі документів, ну і відповідно вже потім оформити саме обслуговування. Любов Петрівна, а от буває у вас такі випадки, коли людина, вона залишилась на самоті, людина похилого віку, вона знедужила, але вона не має можливості повідомити до територіального центру, що вона потребує допомоги. І вона залишається зовсім поодинока. Я хочу сказати, що Якщо говорити про сільську місцевість, то у нас працюють спеціалісти при кожній сільській раді. Одним із завдань, якого якраз є цього спеціаліста. Тобто вони відслідковують, обов'язково, так? Обов'язково. Uh-huh. Вони відслідковують, вони знають ситуацію щодо стану здоров'я тих вже людей, які сьогодні знаходяться у похилому віці. Uh-huh. І, звичайно, вони цього відслідковують, і не тільки ось те питання, про яке ви говорите, а і призначення субсидії обов'язково. Це сама перша категорія осіб, до якої приходить соціальний працівник з тим, щоб провести, проінформувати, з тим, щоб допомогти зібрати всі необхідні документи, з тим, щоб людина вчасно оформила субсидію житлово-комунальну, mm-hmm. і таким чином поліпшила свій матеріальний стан. І щоб обов'язково була людина, яка може допомогти. Звичайно, і в тому разі, mm-hmm. якщо ось уже людина потребує такої допомоги, то вирішується питання або ж взяття на надомне обслуговування, mm-hmm. або ж якщо уже стан здоров'я цієї людини такий, що необхідно постійно їй допомагати, постійний сторонній догляд, то тоді вирішується питання влаштування до інтернатного закладу або ж стаціонарного відділення територіальних центрів. Mm-hmm. Допомога завжди буде надана, і таке, щоб людина залишалась сама, сам на сам своєю проблемою, звичайно, такого і не повинно бути, і немає такого. Mm-hmm. Слава Богу. Друзі, я хочу нагадати вам, що ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. Наш контактний телефон 76 92 42. Сьогодні ми з вами хвилюємось про соціальну підтримку людей похилого віку, тому що саме 1 жовтня в нашій країні відзначається Міжнародний день людей похилого віку. І наша сьогоднішня гостя Любов Петровна Білкіна розповідає про те, які про соціальну підтримку, яку надають саме людям цієї категорії. Я думаю, друзі, що ви погодитесь з тим, що коли людина виходить на пенсію, перш за все, Любов Петрівна, це що їй бракує? Мені здається, що бракує саме спілкування, адже ще вчора була робота, були товариші по роботі, а сьогодні життя змінилось, і сьогодні починається інше життя. Будь ласка, мені здається, що саме в цю мить
ви повинні приходити на допомогу. Згодна з вами, і дійсно у нас в закладах соціального обслуговування є така можливість надавати саме послуги ось такого плану, послуги спілкування, коли і сама найпоширеніша послуга, про яку ми вже неодноразово говорили, але що хочу сьогодні ще раз сказати, про неї, це університет третього віку. Зовсім, ну, декілька років іще такої послуги ми не надавали. Але ось на сьогодні вже майже 6 тисяч осіб щорічно є слухачами університетів третього віку, які сьогодні працюють і в селах, і в містах, і на території сільських рад, і кожного року кількість таких слухачів збільшується. Що це за послуга? Це якраз і є ось те спілкування, коли людина може приходити в колектив. Вона може навчатися певним знанням, знанням, тому що там лекції, там читають, там факультети, там факультети, да. Факультети. Тематика їх різна, це і здоровий спосіб життя, це і мистецькі факультети, це літературні, це правові. Навчаємо комп'ютерної грамоти, ну, комп'ютерному, так скажем, користуванням комп'ютером, вивчаємо іноземні мови. Дуже-дуже багато напрямків. Ці якраз напрямки залежать від бажання слухачів. Ось, і все безкоштовно. Безкоштовно. Да, будь ласка, да, вибачте, але у нас є дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Алло? Алло? Да, что-то со связью? Ну, нічого. Любов Петрівна, і якщо... Ви говорили зараз про університет третього покоління, третього так? Віку, третього покоління, його і так можна і так сказати, правильно. Що на пенсії життя лише розпочинається. Ну, напевно, друге так, життя. Ми спілкуємося з слухачами університетів, і від того, що і кількість зростає слухачів, і ті відгуки, які вони говорять про навчання, говорять про те, що дійсно це треба людям, це людей зближує, це є можливість не тільки послухати інших, а і розповісти і те, що ти знаєш, що ти показати. Я ще не сказала, що нас є факультети, де люди займаються різними видами, так сказати, прикладного мистецтва. В'яжуть, і вишивають, і бісером плетуть. У нас дуже талановиті люди. Дуже-дуже. І це людей зближує. І дійсно добре, що такі ось така можливість є зібрати людей, навчити, розказати цікаве. Це дуже цікаво людям. Любов Петрівна, якщо повернутися до тієї проблеми, яка стає сьогодні для людей, які не можуть виходити з дому, і якщо людина потребує постійної сторонньої допомоги, що в такому випадку їй можуть запропонувати, будь ласка? В системі соціального захисту, звичайно, населення, про да, захист нашої області, є 10 будинків інтернатів. Один із них лише дитячий, а ось у 9 із них 2 геріатричні. Це безпосередньо будинки інтернати, в яких пансіонати, в яких проживають саме в основному люди похилого віку, і також 7 психоневрологічних, але там половина також тих людей, які проживають підопічних цих будинків-інтернатів, вони також люди похилого віку. Ось саме ці заклади, вони готові приймати людей, я говорю, в залежності від, якщо це людина, просто людина похилого віку, то в геріатричні пансіонати, якщо ж людина має певні захворювання, вона має інвалідність, то психоневрологічні будинки-інтернати. Крім того, у складі територіальних центрів соціального обслуговування, надання соціальних послуг, є 20 стаціонарних відділень, відділення стаціонарного догляду, в яких на сьогодні проживає 377 осіб. Ну, в основному це якраз особи похилого віку. Тому можливості влаштування людей саме ось в ці заклади, вони є. Але ж знову хочу ще нагадати про те, що так передбачено чинним законодавством, що люди одинокі,
якщо у людина просто похилого віку або ж має інвалідність, вона перебуває безкоштовно на державному утриманні. Люди, які самотньо проживаючі, люди, які мають дітей працездатного віку, вони перебувають у цьому всіх закладах на платних умовах. Любов Петрівна, а бувають такі випадки, коли людина одинока, живе на самоті, але вона відмовляється йти на проживання у інтернат? Звичайно, випадки такі є, і якраз ми з такими людьми постійно працюємо, ми вирішуємо питання через надомне обслуговування, коли дійсно приходить працівник, соціальний робітник, надає послуги. Ну, кожна ситуація – це окрема ситуація, звичайно. Ми її вирішуємо, і людині надається допомога, і я думаю, що приходить момент, і, звичайно, та людина, яка відмовлялась, вже в залежності від стану здоров'я, вона погоджується і все ж таки приходить до інтернатного закладу або стаціонарного відділення з тим, що вона там отримує всі послуги від проживання, від того, що забезпечення одягом, забезпечення взуттям, харчування, спостереження за станом здоров'я, дозвілля – це все те, що сьогодні предоставляє, якщо можна так сказати, послугу предоставляє саме той заклад, в якому знаходиться людина. Тому, звичайно, і ось на сьогодні ви вже говорили, що як в такому разі бути, якщо ось людина захворіла там і сьогодні вже не може сама себе обслуговувати, їй необхідна допомога. Десь спочатку, з кінця літа і на початку осені ми обов'язково проводимо обстеження умов проживання саме такої категорії громадян. Тому що зима, і ось для того, щоб визначити всі ті проблеми і вчасно їх вирішити, такі обстеження проводяться. Тому, звичайно, всі ці питання, які ми під час обстеження бачимо, всі ті проблеми, ми їх вирішуємо і в плані взяття на, допустимо, чи на надомне обслуговування, чи стаціонарний догляд організувати для цієї людини, або ж надати певні види допомоги. Таку роботу проводяться кожного року. Це традиційно, кожного року така робота проводиться. Любов Петрівна, у нас є дзвінок. Алло? Алло, говорите. Скажіть, будь ласка, якщо чоловік не ходячий, от 62 роки, мужчина, при живому сині можна його оформити чи ні? Оформити? Мова йде про інтернатний заклад? Ну, про... Ну, так. 62 роки, 2 роки, у нього є діти працездатного віку? Так. Є працездатного віку. Ну, ви чули, що лише на платних умовах. А скільки це стоїть? Пенсію забираєте чи скільки? Ні, не пенсію. Розраховується вартість проживання. На сьогодні, ось якщо взяти по вартості проживання в геріатричному пансіонаті, це десь 5,5 тисяч щомісяця. Але за умови, що пенсія залишається тій людині, яка ось перебуває на платних умовах. А сплачують за перебування родичі цього підопічного. Любов Петрівна, і якщо сьогодні мова йде саме про людей похилого віку, звичайно, що ось раніше була така послуга, як надання людям похилого віку продуктів харчування. Чи є сьогодні така можливість допомогти нашим літнім людям саме продуктами харчування? Ну, справа в тому, що... Або, можливо, одягом. Да, є у складі, хочу сказати, що у складі територіального центру є відділення надання грошової та натуральної допомоги. І якраз ось у цьому відділенні надається допомога потребуючим і продуктами харчування, і одягом, ну, звичайно, одягом і взуттям бувшим у вжитку. Для цього проводяться благодійні акції, збирається цей одяг з тим, щоб потім забезпечувати уже потребуючих. Хочу сказати про те, що у таких відділеннях створена іще і можливість надавати послугу і перукаря, також по ремонту одягу працюють працівники, по ремонту взуття, потім ремонт побутової техніки. І хочу сказати, що якраз ціни там, якщо там для осіб, які
обслуговуються на платних умовах. Не злякають? Ні, зовсім ні. Вони набагато нижчі, ніж у інших там закладах, які надають такі ж самі послуги. І досить сказати, що люди звертаються, особи похилого віку, користуються такими послугами і задоволенням їх отримують. І якщо вони повертаються знову і знову до нас, то, звичайно, це їм потрібно. Тому такі є у нас, така можливість у територіальних центрів є, і послуга така надається. Це дуже добре. І якщо... О, у нас є дзвінок. Ми вас слухаємо. Алло? Добрий день. Здрасте. Скажіть, пожалуйста, я інвалід першої групи по зрению. Мені 67 лет. В соцобесі мені говорили, що путівки надають. Значить, щодо надання санаторно-курортного лікування для інвалідів загального захворювання. З цього року змінився порядок забезпечення санаторно-курортним лікуванням саме інвалідів загального захворювання, інвалідів з дитинства. І путівки сьогодні придбаваються для цієї категорії безпосередньо місцевими управліннями соціального захисту населення. Тому з цього питання треба звертатися до управління соціального захисту населення за місцем проживання. За місцем проживання, і там дадуть... І там уже вирішувати питання в залежності від... необхідну інформацію. І, Любов Петрівна, будь ласка, які заходи проводяться в області, в Миколаєві до Міжнародного дня людей похилого віку? Хочу сказати, що завтра проводиться захід у обласному палаці культури о 13-й годині, тому всіх осіб похилого віку запрошуємо на цей захід. Також заходи, звичайно, проводяться у кожному місті і районі області. Проводяться заходи безпосередньо в закладах соціального захисту населення. Це дні відкритих дверей, які будуть завтра, післязавтра у наших будинках, інтернатах, у стаціонарних відділеннях. І багато-багато ще інших заходів, зустрічі в загальноосвітніх школах. Також дуже багато проводиться, де виходять наші поважні ветерани, спілкуються з учнями, передають свій досвід, розказують про своє життя. Ось дуже-дуже багато заходів, які будуть проходити саме ось напередодні 1 жовтня, саме 1 жовтня. Безпосередньо 1 жовтня. Так, і хочеться зауважити, що Міжнародний день людей похилого віку, друзі мої, це не свято, як іноді думають, а це день, коли треба, він нагадує, що треба звернути увагу саме на цю проблему, так? Звичайно. Звичайно, проблема, як можна сказати, проблема звернути увагу на цих людей, тому що це люди, які дійсно повинні бути весь час при увазі. Це люди, яких ми повинні шанувати, яких ми повинні кожного допомагати, якщо в цьому є така необхідність. І я хочу також напередодні такого дня привітати всіх, сказати добрі слова нашим ветеранам, особам похилого віку, побажати всім міцного-міцного здоров'я, затишку, добробуту, і щоб біля них завжди були люди, які про них турбуються і які їх люблять. Так, спасибі, Любов Петрівна. І головне, друзі, щоб ніхто з вас ніколи не залишався на самоті. Звичайно, що 1 жовтня – Міжнародний день людей похилого віку, а завтра, 30 вересня, дуже таке красиве і таке дуже миле свято. День святих мучениць віри, надії, любові і матері їх Софії. І наша сьогоднішня гостя Любов Петрівна Білкіна завтра буде відзначати день своїх іменин. І усіх іменинець, друзі, віри, надії, любові і Софії. І всі жінки, зі святом вас. Хай вас береже Господь. Ми з вами хвилювались і не хвилюйтесь, адже завтра свято. На все добре.